бережуть свої секрети. Цього тижня депутати Верховної Ради проголосували за відновлення електронних декларувань свого майна. Втім, доступ до фінансових звітностей вони вирішили залишити під замком для громадськості. Це спричинило резонанс серед українців та навіть викликало питання у наших західних партнерів. Адже відкриті декларації – це одна з умов доступу до Євросоюзу. Чому депутати не відкриваються населенню та що вони від нас приховують, спитаємо в народних експертів. Лише дуже така глупа людина не може розуміти, чому. Це риторичне питання, мені здається, відповідь дуже зверху знаходиться на поверхні. Ми її всі знаємо. Ну, тому що їм це не потрібно. Чому? Чому ще? Ну, мабуть, тому що вони, їм що, є що приховувати. Ось є якісь варіанти, що не приховують? Мабуть, якісь доходи не ті, що потрібно. Я так думаю. Ну, напевно, тому що в них дуже багато незаконного майна всякого. Не знаю, напевно, тому що накрали багато, тому вирішили не відкривати свої декларації. І з цим треба боротися, і треба щось робити. І депутатів, які таким чином роблять, ну, треба їх зі своїх посад треба їх знімати. Може, нема часу. Ну, працюють багато. Працюють багато, не можуть, не складнощі якісь. Вони заробляють дуже багато з порівнянням з звичайним народом, і вони не хочуть, щоб їх, скажімо так, за них погано думали. Взагалі, я не розумію, що там роблять депутати. Я як подивився, яка в них праця. Вони зранку прийшли, на кнопки потицяли, закон прийняли, все, відпрацювали. Але зарплатня їхня, я вибачаю, дуже немала. Ну, коли людина щось приховує, на це ж мають бути причини. Мабуть, не хочуть, щоб населення знало правду про їхні доходи. Тому що їм є що скривати, я вважаю. Я поважаю, що вони не хочуть, щоб народ знав, скільки дохід в них є і який вони можуть потратити.